Вже з 1 листопада кожний відвідувач нашого сайту офіційного або нашої сторінки у Фейсбуці зможе голосувати за учасників претендентів на перемогу. Це буде три переможця нашого фестивалю мобільних фільмів. Я хочу ще раз нагадати, що умови цього року в нас незмінні. Також ми приймаємо роботи будь-якого змісту будь-якого характеру. Єдина умова, що вони повинні не бути більше аніж три хвилини.